Македонія готова змінити свою назву заради примирення з Грецією. Про це заявив прем'єр-міністр країни Зоран Заєв. Відтак, якщо сторони досягнуть компромісу, держава може отримати назву Північна Македонія, Нова Македонія або ж Верхня Македонія. Глава уряду зазначив, залагодити суперечку з Грецією для країни вкрай важливо, адже саме вона в майбутньому може завадити Македонії вступити до ЄС і НАТО. Нагадаю, в Греції сусідню державу називають виключно Скоп'є, як македонську столицю. Назва Македонія, на думку греків, історично належить регіону на півночі їхньої країни.